Друзі, усім доброго дня! Мене звати Юля і я є менеджером будівельної компанії «Місто комфорту». Зараз ми з вами знаходимося біля будівництва житлового кварталу, так-так, саме кварталу «Садова алея», де незабаром буде вирувати життя. Це є один із найбільших кварталів у околицях Львова. Зараз ми бачимо вже облаштована парковка біля житлового кварталу, де незабаром створиться смарт-вулиця, на яку будуть виходити ресторани, аптеки, супермаркети, спортзали, усе необхідне для комфортного життя. Сьогодні ж ми з вами завітаємо на будівництво і я вам проведу екскурсію, що ж там відбувається, на якому етапі зараз знаходиться будівництво і вже покажу вам планування однієї із квартир. Ходімо! Ми знаходимося на будівельному майданчику вже будівництва житлового кварталу «Садова алея». Позаду мене знаходиться наш другий будинок, який зараз знаходиться уже на етапі будівництва 5-го поверху, де ми з вами оглянемо одну із квартир. А також ліворуч ми бачимо уже мурування 2-го поверху будинку номер 1. Здача цих будинків планується до кінця наступного року. Отож, ходімо в будинок номер 2 та оглянемо одну із квартир. Друзі, ми з вами знаходимося у другому будинку на 2-му поверсі. І сьогодні ми оглянемо двохкімнатну квартиру загальною площею 65 метрів квадратних. Заходимо у квартиру. У квартирі просторий коридор, його загальна площа 7 метрів квадратних. Ліворуч ми одразу бачимо зручну нішу для монтування великої шафи на верхній одяг та взуття. І переходимо у кухню. Кухня у нас досить простора та світла, адже у ній 3 панорамних вікна. Загальна площа кухні у нас аж 28 метрів квадратних. У ній можна помістити кухню типу вітальні. Ліворуч у нас зручно вміститься уся робоча поверхня кухні. Тут уже буде індивідуальне опалення, встановлений газовий котел двохконтурний на опалення і обігрів води. І праворуч ми можемо облаштувати зону вітальні. І з панорамного вікна йде вихід на балкон. З балкону відкривається чудовий краєвид. Та оглянемо дві спальні. Перша спальня у нас має загальну площу 10 метрів квадратних. Вона є досить комфортною, адже тут міститься все необхідне. Ліжко, тумбочки, також можна повісити телевізор. Є ніша праворуч для шафи. І вона також є досить світла, адже у ній велике панорамне вікно. Та переходимо у другу спальню. Загальна площа другої спальні 13 метрів квадратних. Вона буде мега світла, тому що у неї вже найбільше панорамне вікно, з якого буде відкриватися краєвид у двір. У дворі незабаром уже буде дитяча площадка, озеленення. Тобто ви зможете з вікна споглядати, як бавляться ваші дітки і покликати їх. Михайлику, на обід! Ходімо. В двохкімнатній квартирі у нас, звичайно, 2 роздільні санвузли. Перший санвузол у нас має 3,5 метри квадратних, у ньому виведена вже каналізація, вентиляція. Та для зручності у нас є другий санвузол. Площа другого санвузли 2 метри квадратних. Друзі, а зараз хочу відповісти на найчастіше задані питання від вас. Несуча конструкція у нас виконана з цегляних стін. Усі цегляні стіни у квартирі будуть поштукатурені, окрім санвузла, бо його вже вирівнюють клеєм, штукатурити його не потрібно. У квартирі також можливе вільне перепланування, вже відповідно під ваш дизайн. У кухні буде встановлений газовий котел, він буде двохконтурний на опалення і обігрів води в квартирі. Вікна будуть встановлені від німецької фірми Rehau, двохкамерний склопакет, п'ятикамерний профіль. Також у квартиру будуть встановлені вхідні двері. Вхідні двері у нас будуть з НДФ-накладками на 2 замки. Сюди буде заведено мережевий кабель, кабель від домофону та від дзвінка. Тож телефонуйте до нас, записуйтесь на огляд і вже незабаром ви зможете стати власником цієї чудової просторої квартири. І так, у нас діє розтермінування. Ви можете внести всього 50% від вартості першого внеску, а на решта суми взяти розтермінування. І вже наступного року приступити до ремонту. До зустрічі!